культура як потужний інструментарій, в тому числі матеріальна культура одного із корінних народів України, а саме кермале або кримські татар, це важлива складова і української культури, і української політичної нації. Ви можете побачити і, напевно, переконаєтесь в тому, що багато візерунків, та сама техніка виконання тих або інших елементів в кримськотатарському костюмі, або в прикрасах, або в тканинах, вона дуже корелюється з українською вишивкою, з українською традицією. І це ще одне підтвердження того, як багато ми, на жаль, втратили знань одне про одного. І ця виставка є частиною якраз, ну скажімо так, тієї інформації, тієї емоції, з якою ми хочемо з вами поділитися, для того, щоб як мінімум починати повертати своє знання про нас самих. Так були вдягнуті кримські татари в 19 столітті. Принаймні так, трошки там відрізнялися, але все ж таки ось так виглядала літня жінка. Її головний убор марама, фес, він не був таким, був повсякденним і не був прикрашений маністами або іншими прикрасами. Якщо у літньої жінки була марама, то у жінки, яка була моложе, була фарланта, називалась. А тут є декілька розліч, тому що там і матерія є розліччя, і виконані вишивці. Також представлений літній чоловік, так виглядали більшість своєму лінії люди. Також в ньому були шальвари такого простого крою, але широкого крою з такими длинними карманами. Ось і хлопчик є також. А тут також розліччя, що у дорослих людей і у дітей був свій одяг. Тобто діти не до наших видів, да, наприклад, за своїми старшими братами, сестрами одяг для них шили обов'язково окремо. Це вже така дівчинка, яку їй там 16 років приблизно, так задумали майстри, вдягаючи наших манекенів. І там вже вона більш така розкішна, тому що вкладали матеріали, були більш такі дорогі. Ну, хочете сказати, що в принципі використовували як шовк, використовували бавовну, використовували дуже такий оксамит і використовували такі натуральні тканини, коли виконували ці костюми. І взагалі кримські татари користувалися такими, вже десь замовляли вже, наприклад, завозили в Крим, а десь саме виготовляли, але це були такі дорогі тканини. А і ви бачите маністи. Це кокослюк називається, і він також був оберегом. І ви ще бачите фес, який був прикрашений і маністами. Тут все виконано дійсно з натуральних матеріалів. А зверху є тепелік, це таке прикраса. Кримські татари, вони мусульмані, сповідують іслам сунітського толку та течії, і ви можете побачити якраз от футляри для священної книги, для Корану. І так само можете побачити прикраси, які виконані в техніці філіграні. Отже, ми запрошуємо вас дивитися, дізнаватися. Я думаю, що ви будете здивовані, ще раз підкреслюю, наскільки перекладаються культури кримських татар і українців.